връщим 39 особам поведомлено пропи до озрупчени правилни право порушен. 20 обвинувальни акти установлено сьогодні по Україні є скеровані до суду. З цих 300 більше ніж, ну, майже 400 кейсів ми вже скерували. Зараз, до речі, ми будемо говорити так само і про нові справи, які ми вже в 2017 році розпочинаємо роботу з пані прокуратури. З тих фактично 400 справ в 175 випадках по Україні ті підозри, які громадські організації, учасники руху висловлювали в своїх справах, отримали підтвердження шляхом проведення певних розслідувань. Це є дуже, скажімо, високий відсоток підтверджень цих порушень, що, власне, підтверджує так само і значний рівень підготовки і кваліфікації тих організацій, які складають основу цього руху.